Зачарована Десна. Уривки. Олександр Довженко. Пустіть колядувати, чую голос дівочий з надвору. Я зирку вікно. То неповний місяць зоряного неба усвітив у хату перед Новим роком. В маленькім віконці, якраз проти печі, рожевіє на морозі дівоче лице. «Пустіть колядувати!» – питається ще раз. «Співайте!» – голосно одказує мати. «Кому?» «Сашкові!» «Молодець, Сашечко!» Та по торгу ходив, святий вечір. Заспівало зразу аж 4 дівки. І вже хто знав, чи то від морозу, чи такі дівчата і слова колядки у зимовий вечір. Тільки спів лунає так дзвінко і гучно, і світ став одразу такий урочистий, що в мене малого аж дух захопило. Притулившись на лавці край вікна, під рушничками, щоб не помітили дівки, я весь перетворююсь на слух. І вони тоді довго і повільно, ніби линучи в безмежну далечінь часу, на 700, може літ, виспівують мені талант. І ось, вслухаючись в чарівні слова, я починаю видіти. Великий молодець, ходжу я по торгу, з конем, серед крамарів і купців, і мушу я ніби продати коня, бо слова мої співали так: «Ой, коню, коню, ти порадо моя! Ой, порадь ти мене, та продам я тебе за малу ціну, за 100 червінців». А кінь у яблуках, шия крута, червона стрічка в гриві, отспівує мені на вухо не продавати його і спогадати про себе. Я почуваю біля вуха його ніжні м'які губи, а слова коневі у дівчат такі, що повік пам'ятатиму. «Ой, чи ти не забув, як у війську був, як ми з тобою били з ордою? Да як же за нами турки влягали, ой, де не самі турки пополам з татарами, да догнали ж бо нас аж на тихий Дунай, до крутого берега, святий вечір. Що ж мені робити? Вже коні ворожі ржуть на Дунаї, і ворожі стріли піють недолю мені». Тоді, розкривши широкі очі, я почуваю, ніби якась сила піднімає мене з лави і виносить з хати прямо на коня. І тут кінь мій скочив. Дунай перескочив. Да, Дунай перескочив. Копита не вмочив. І ні шаблі кінця, ні мене молодця. Святий вечір. Я вертаюсь з Дунаю до хати. Оглядаюсь, аж і мати співає, гойдаючи колиску. І в неї зовсім не хатня мрія, щось зовсім небуденне, ніби сама вона теж лине десь у просторах свого серця, і дівки за вікном на морозі під зоряним небом. Ой, як гарно! А Дунай широкий та глибокий, вода холодна аж сичить. А потім боці, турки і татар валютують, що так багато я їх потоптав конем. Потім співали другі і треті дівки, чого тільки не чув я про себе. Там уже я і збирав війська, аж землі важко, і вибивав ворота у чужі городи, і орав поле сизими орлами, і засівав поле дрібним жемчугом. І мостив мости все тисовії, і постилав килими все шовковії. І сватав паняночку за Дунаєчку королеву дочку. І лісами їхав, ліси шуміли, мостами їхав, мости дзвеніли. Городами їхав, люди зустрічали, поздоровляли. Святий вечір. Потім мене переносили вже зовсім сонного на піч. Там я і засинав на житі серед пісень, міцно обнімаючи за шию свого яблукатого коня. Там я давав собі слово ніколи не продавати його ні за які скарби.
так і не продав я його по сей день. Ой, коню, коню, не продам я тебе, якби часом не було мені трудно, як турки і татарва не обступили на торгу мене, не розлучуся з тобою ні за яку ціну. Тільки було це так давно, що майже все вже розтануло в далекім мареві часу, як сон, і потонуло. Одна лише десна зосталась нетлінною у стомленій уяві. Свята, чиста ріка моїх дитячих незабутніх літ і мрій. Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку веселу сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що й досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах.